Друзі, вас вітає Українське агентство нерухомості Realtor 3D в сонячній Іспанії, місто Гандія, провінція Валенсія, центральна частина міста, поруч з парком з ліліями, квартира, лише 61 тисяча, тут 110 метрів квадратних. Ми знаходимося на кухні, з кухні маємо балкон і господарчий блок. Ось такий він з вікна. Тут у нас 4 спальні і 2 санузли. Дивимося. Просторий коридор. Перша спальня. Ця кімната використовувалася як кладовка, але це ванна кімната. Ми бачимо плиточку, тут є піддон. Раніше був душ. Другий санузел. Друга спальня. Тут віконечко також патіо. Третя спальня. Також віконечко в патіо. Дуже простора. Вхідна зона. Четверта спальня. Покажу вам тут з вікна. Поруч гора красива. Треба обов'язково перефарбовувати стіни. І вітальня. Тут маємо балкон. Отже, друзі, лише 61 тисяча 110 метрів квадратних. Квартира з 4 спальнями і 2 санузлами. Знаходиться на 2-му іспанському поверсі 4-поверхового будинку без ліфту. Чекаємо на ваші повідомлення. Під'їзд нашого будинку. Квартира знаходиться на 2-му іспанському поверсі. Тут немає ліфту. Ось така вхідна зона. Зараз покажу вам будинок ззовні. Ось така вулиця. І це ззовні наш будинок.